знаєте. Ми будемо змішувати кислий субстрат. От, для цього підійде, наприклад, верховий торф, для цього підійде, наприклад, кислий грунт для азалії можна використати. Він одна із найкисліших речей, що продається у нас на ринку. От, ми його додатково підкислимо іншими складовими. Субстрат до контейнера. Закриваємо дно, багато не сипемо. Тобто головне закрити дно, можна трішки більше. Без значного ентузіазму. Закриваємо дно. Трішки більше, ніж дно, але без значного ентузіазму. Наша друга складова – це перліт. Ну, ми змішуємо, власне, перліт із вермикулітом. От, додаємо його до нашої посадки. В принципі, додаємо приблизно, скільки ви насипали землі. Це десь дві ложки буде такі. Дві ложки. Вона пориста речовина. Підкажіть, що у квартирі за кімната володіє такими ж самими характеристиками? Ванна. Так, що через це може виростати в ванні? Гриби, так, от, різноманітна цвіль. І у наших посадках вона теж може вирости. Саме тому ми завдамо удару на випередження. Ми додамо слабенький розчин фунгіциду, тобто речовини, яка стримує розвиток грибів, до нашого субстрату. Так, ви перемішали? А що це за фунгіцид?
використовується. Здається, тут використовується фундазол, я навіть от не знаю, просто користуюся ним. От тут, окрім нього, є ще кілька мікроелементів, просто непогано показує під час проростання. Так, широкий спектр дії. Насіння росички. Тут є така жартівлива, зовсім жартівлива, не сприймайте це от буквально, рекомендація не дихати. Але вона пов'язана з тим, що насіння росички дуже дрібне. І щоб воно потрапило всередину контейнера, а не довкола, я рекомендую дуже справді от, не говорити активно, просто коли я саджу вам це насіння. Отримав насіння, можете закривати контейнери, одне відкладіть, можливо, на всякий випадок ложечки подалі, щоб інстинктивно не перемішати субстрат, от не можна перемішувати більше субстрату. Кожне воно складається з чотирьох.
відсоток проростання близько 80%. Шанси великі на пророщування. Отже, нагадую, що ми всі зараз закриваємо наші контейнери кришечками і стараємось не перемішувати. Якщо у вас є змога покласти в вашій сумці чи в будь-якому іншому місці його так, щоб він менше рухався, це чудово. Звісно, просто так трястися не потрібно. Тобто головне в футболці і сумкою не грати, і все буде добре. От, але тут важливо, щоб не перемішувалося і субстрату. Загалом, пам'ятаєте, у нас така пожиттєва гарантія на пророщування вашої росички. Якщо там от пройде той час, який я скажу, у вас нічого не виросте, от, то ви напишіть мені, ми якось зустрінемося і висадимо її знову. От, насправді, вирощування, пророщування росички майже завжди завершується успішно. От, що треба зробити, коли ви прийдете додому? Треба знайти, перш за все, піддон. В якості піддона може, наприклад, підійти, ну от, контейнер більшого розміру. Просто ставити цей контейнер у більший. Можна взяти миску, будь-яку миску. Можна з пакета щось вирізати і вставити. Головне, щоб воду наливати не в контейнер, а в оцей піддон. Чудово, якщо ви дістанете дистилят. Дистилят зараз дістати не проблема, великі магазини його постійно продають. От автомобільні магазини, аптеки. І навіть в автоматах є дуже очищена від солей вода, яка підійде. Тобто, чим менше солей, тим краще для наших рослин. Поливаємо в піддон, і режим поливу залежить виключно від вашої кімнати. Тобто, якщо у вас сухо, то поливати доведеться частіше. Слідкуйте, щоб була вода в піддоні і щоб був конденсат, такий дощик невеличкий на поверхні. От, що у вас працює парничок. От, ну і, власне, для вашої посадки треба вибрати найсвітліше місце. Найчастіше це південне вікно. От, якщо у вас південне вікно чимось зайняте, просто знайдіть щось посвітліше. От, чим світліше і тепліше, тим швидше буде проростання. Рекорд по швидкості проростання серед наших відвідувачів – це 2 тижні. Рекорд по тривалості – це 2 місяці. От, у зимові періоди вони відбуваються довше, у літні – частіше. От тут така закономірність. От, в середньому це 4 тижні. Коли ваша росичка стане висотою 1,5 см, її можна пересаджувати у окреме житло. От, ну, власне, це такі прості способи вирощування росички. Зараз ми з кількома росичками познайомимось. Отже, власне, росичка капська, форма рубра, тобто червона. Це от інша росичка, теж капська, але форма біла. Росичка лопатчаста, вона ж росичка ще Аліси. Росичка мадагаскарська. Коли ознайомитесь, будь ласка, поряджайте далі. Росичка, яка зростає в нас в природі, найчастіше ми можемо побачити ось цю росичку, це росичка круглолиста. От саме її досліджували Чарльз Дарвін та його син Френсіс. Вони робили такий простий дослід, який насправді не рекомендують нікому повторювати, тому що більшість рекомендацій говорить про те, не годуйте своїх хижих рослин тими ж, тою ж їжею, що й себе. От, але далі вони насправді давали їм парене м'ясо. І вони помітили, що росичка, яка споживала парене м'ясо, вона почувала себе краще. От, це наштовхнуло їх на думку, на те, що от оці додаткова їжа, яку вони споживають, допомагають їм виживати в умовах, бідні на поживні речовини. От, власне, хто запам'ятав, скільки венереній мухоловці потрібно комах на рік? Чудово. От, а от ця рослина, росолиста або португальська росичка, може з'їсти до 300 комах за день. Оце найненажерливіша, напевно, хижа рослина. Вона іноді вся просто вкрита комахами, і зростає вона в таких кам'янистих пустелях. Тобто трішки не те, що ми звикли для хижих рослин, ніяких полів, нічого подібного. Альдрованда. Альдрованда зростає і в наших водоймах. Ми її не часто бачимо, але у неї є пастки-щелепи. Просто вони маленькі і непомітні. От, вона фактично венерина мухоловка, але під водою.
Пухирники. Пухирники – це найшвидші хижі рослини в світі. У тропіках вони зростають на інших деревах, як орхідеї деякі, як епіфіти. От наші пухирники – це водні рослини. Вважають, що ці водні пухирники утворилися, коли рослини з дерев впали в землю, просто освоїли таким чином водне середовище. Ну, це сталося давно, звісно, але така спрощена схема досить цікава. От, власне, наші пухирники, прямо не до вас. Так, от, наприклад, де знаходяться саме пастки? Пастки знаходитимуться на їхніх корінцях. От на горі розташовуються лише листочки от цієї рослини. Тримайте. От пастки виглядають от такі маленькі кульки. Маленька кулька, у якої всередині є вакуум. От насправді, от повернемось назад. Насправді, коли маленька істота зачепить кілька чутливих волосків довкола з цього отвора, отвір відкриється і закачає в себе воду і саме винуватицю цього запуска. От, якщо ми придивимось на цей кухарець при збільшенні, ми побачимо, що тут теж є свої цукерки на паличці. Ці цукерки на паличці от, також приваблюють до себе водних істот. Що ми бачимо? Ми бачимо от, власне, дафнію, яка пропливає мимо кухарця. І ми бачимо, що вловлювання відбувається фактично миттєво. От, ми очима кліпаємо набагато повільніше, ніж це полювання робить наша рослина. Наступні пухирники часто вирощуються от просто всередині інших рослин, наприклад, всередині от представників бромелії, от посеред їхніх розеток. Ще одна рослина – генлісея. Це водна рослина. Зараз ми спробуємо простежити, що ж в неї там цікаво відбувається всередині. Ну, тому що все важливе заховано на мікроскопічному рівні. Перше, що завжди, це генлісея – це водна рослина. Звісно, в воді вона почуває себе набагато краще. На суді вона виглядає щось таке вийняте з води. Найцікавіше гонується усередині рослини. Ви бачите, що вона, мов би, поділена на певні відсіки. Окремі турнікети. Комахи із течії води проходять всередину. А не лише комахи, членистоноги і інші істоти, а назад вийти не можуть, оскільки на них остро наставлені волоски. І вони залишаються усередині. От, наступна рослина – це товстянка. Рекомендую придивитись до її латинської назви. Ну, латинь така для багатьох молодих дослідників трішки складна мова, але англійська їм ближче. Вони чудово можуть прочитати це навіть англійською. Тобто пінгвікуля. Схожа чимось на пінгвін. І дійсно, це не просто так. Наші товстянки, вони всі вкриті таким жировим покривом. Цей жировий покрив пінгвінам, наприклад, навіщо потрібен? Їхні пір'я тоді не мокне в воді. От, навіщо жировий покрив потрібен товстянкам? Для того, щоб приваблювати до себе комах. От коли у нас восени зіпсується урожай, фруктів, овочів, будь-чого, з'являються такі відразу, мов би, з нікуди, з'являються маленькі мушки дрозофіли. І тоді товстянки, от усі, мов би, стають чорні, вони вкриті цією для них чудовою їжею. От, не лише дрозофіли стають жертвами товстянок. От, зараз ми познайомимось із проблемами мурахи. Мураха зараз має кілька проблем. Перш за все, вона влипла. Дійсно влипла через те, що прилипла до цього листочка. От, друга проблема пов'язана з тим, чим комахи дихають. Ну, повітря, так, але в них легенів нема, у них є дихальні трубочки, правильно? От, дихальні трубочки ведуть всередині до органів, і через це, ну, є така навіть напівжартівливий розрахунок, який доводить, що в нашій атмосфері не може бути комахи діаметром більше 1 метра. Якщо таке бачимо в фільмі, можемо не боятися, такого зараз не існує. От, але що робить мураха? Мураха, ви бачите, намагається позбавити себе від клею, але, скоріш за все, вона і цим клеєм замазує свої дихальні отвори. І стає все гірше і гірше, і ситуація погіршується. От така моторошна історія на перехресті світу комах і світу хижих рослин. Товстянки чудово себе почувають у умовах квартири, їм не потрібно багато світла, на відміну від венерної мухоловки. Вони можуть прорости і в цих посадках, якщо ви захочете урізноманітнити свою колекцію, докупити насіння товстянки, ви зможете посадити в наш же контейнер, там місця вистачить для них обох.
Не всі рослини, які видаються хижами, ними є. От є така рослина, яка зростає на півдні Африки, це така рослина рорідула. Вона ловить комах, але вона їх не їсть. Вона їх запроторює в такі своєрідні в'язниці, в певні кімнати, які вона утворює за допомогою черешка. І, власне, що там роблять? Комахи там знаходяться всередині. Рослина підводить їм їжу, тобто підводить спеціальні судини із солодким соком, які споживають ці комахи. Тобто фактично це працює як ферма. Ця ферма виробляє один важливий продукт. Цей продукт називається відходи комах, які багаті на азот і інші речі, яких не вистачає рослині. От так вона отримує свої додаткові речі. Так, наступні рослини – це сарацені. У нас є сарацинія більша, сарацинія менша, ви всі кожного глянете, але от у меншій рекомендую спробувати заглянути всередину, можливо, ви побачите комах там всередині, якщо вона була успішною вчора. Комах зараз не так багато, все-таки березень несприятливий для їхнього поширення в цих приміщеннях, особливо за нашої температури, але цілком можливо, що якусь вона знайде. Сарацинія володіє пасткою, яка називається пастка глечик. Зовні в неї є дашок. На дашку можна побачити волоски, поблизу яких виділяється нектар. Комаха, яка їх поїла, вона хоче продовження банкету. І вона залітає всередині цієї довгої трубки. Не завжди вона може вилетіти. Уявіть ситуацію, якби зараз в нашій кімнаті повністю закрити штори, вимкнути все освітлення. Це незнайома для вас кімната, де б ми шукали вихід. Ми б дивилися перш за все в тих місцях, де падало світло. Це логічно шукати вихід там, де світло, тобто, можливо, з дверей, з коридора воно б падало. Комаха робить так само. Світло, яке падає збоку, видається її дверми. Але вона рухається нижче і нижче, виходу не знаходить. І рухається у самий низ пастки, де вже не зможе знайти вихід. Зараз ми спробуємо переконатися, що дійсно ці пастки приваблюють до себе. Сарацинія названа на честь канадського ботаніка Саразена, ботаніка та натураліста. От бачимо, бджола себе непогано почуває, чи якась інша літаюча споріднена комаха на оцьому дашку. Їй там комфортно, цікаво, там вона бачить поживні речовини. Менш комфортно себе почуває інша комаха, яка не може вилізти по гладким стінкам. Але навіть якщо комаха літає, це не значить, що вона зможе вилетіти. Сарацинія в дикій природі досить гарно квітує, в умовах культури і частіше розділяють по